Це Тернопільська обласна дитяча лікарня. Молодша медична сестра приймального відділення Уляна Лясна зі Скоморохів Тернопільського району. Жінка завершила роботу в нічну зміну і вирішила скористатись послугою «Підвези медика Тернопіль». Тяжко добиратися, 25 кілометрів добираюся, трохи їду, трохи йду, пиняю і так добираюся. Я була на роботі, то мене наша завідуюча долучила до групи і так розказали, що можна написати, заповнити анкету і щоб вас підвезли. Дуже задоволена, перший раз почула таке, я не вірила, поки не переконалася. Підвести медпрацівницю зголосився учасник спільноти, водій однієї зі служб таксі Тернополя Руслан Простяк. За його словами, у групі діють правила безпеки. Водії та пасажири мають бути в масках і одноразових рукавицях. Чоловік за 4 дні безкоштовно розвіз 14 лікарів. Розповідає, чому вирішив долучитись до спільноти. Важко сказати, напевно, що громадська позиція, ну і при тому, що в ситуації така країна. Ми їздимо в рукавицях, ми їздимо в масках, плюс то зараз дезінфікуємо машини. Правило, якщо ти став волонтером, ти це робиш безкоштовно. Медики здивовані, тому що вони не можуть повірити, що все ж таки лишились такі люди, які готові це робити безкоштовно. На вулиці Шпитальній у Тернополі підсідає механік дизельного устаткування обласної дитячої лікарні Мирослав Дячун. Чоловік проживає у Великих Гаях. Посвідчення на проїзд у спецтранспорті отримав вчора, але розклад роботи, каже, не співпадає з розкладом руху транспорту. Ну, в даному випадку я користувався сугубо, як в народі кажуть, 11-м маршрутом, тобто пішки. Але зараз великі незручності, навіть з добиранням, та дуже щасливі, що ще є такі в нас хлопці-волонтери, які нам допомагають. За 4 дні спільнота у Вайбері «Підвези медика Тернопіль» зросла до понад 1400 учасників. Її послугами скористались більше 100 медпрацівників, розповіла Христина Шкула. Групу створили ми в цю суботу, 21 березня, тому що побачили, що виникає потреба в тому, щоб добратися медикам до роботи. І ми хотіли просто цим навіть їх морально підтримати. Насправді з понеділка почав курсувати спецтранспорт, але він працює лише в певні години, а деколи бувають перезмінки і серед робочого дня, і ввечері. Тому таким чином ми перестраховуємо медиків. Є в нас закріплена в правилах форма. Тут є посилання для медиків. Вони переходять за цим посиланням і заповнюють форму, в якій вказують звідки, куди, дата, час і контактний, і надсилають повідомлення. Оце повідомлення попадає в таблицю, в Google таблицю для водіїв. І вони в реальному часі мають можливість подивитися, скільки є запитів, куди, в який час і вибрати собі, кого вони можуть підвести. За словами водія-волонтера Руслана Простяка, автомобілі, які возять медпрацівників, щодня проходять безкоштовну трьохетапну дезінфекцію. Парою, антисептиком їх кварцують. Кожного водія оглядає лікар. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.